Всім вітання. Хочу показати модельку від Карарами Porsche 904 GTS. Давайте почнемо з дна. Дно пророблене неважно. Пише тільки Porsche 904 GTS, значок Hongwell. Видно передню і задню підвіски. Більше нічого тут не видно. Ось. Передні фари окремою деталькою. Все решта вилито разом з корпусом, тільки розфарбовані. Тут підсвітка йде. Тут на капоті пробка баку. Ось так він зверху виглядає. Решітка лобового скла також вилита разом з корпусом, зі склом. Об'ємне литя. Так, задні фари вилиті з корпусом, все тільки розфарбоване. Номер написаний. Ось така вона гарна моделька, спортивна. Колісні диски гарно зроблені з отворами, такі як справжні. Дякую за увагу, до зустрічі.